Фахові робітничі кадри – саме таких працівників найбільше потребують роботодавці – в'язальники, джутів, будівельники, швачки, водії. За таку роботу підприємці готові платити в середньому від 4 до більше 5 тисяч гривень. Приймають на роботу й молодь, яким готові оплачувати стажування. Сьогодні роботодавець не відмовляє, а з розпростертими руками готовий навчити на робочому місці за свої кошти провести стажування, щоб молода людина була успішною саме у нього. І я вам сказав цифру, готовий платити нормальну зарплату, має бути бажання. Окрім пошуку роботи, щоб уникнути дисбалансу та масового безробіття, фахівці проводять профорієнтаційні заходи. Наприклад, ви мрієте бути правозахисником. Аби перевірити, чи підходить вам ця професія, є спеціальна програма тестів. Вона визначає, наскільки ваші знання дозволяють опанувати відповідний фах. Це тестування, щоб скерувати людину туди, коли в неї здібності бути успішним у гуманітарній сфері, то не треба її відправляти на інженерну справу. Працюємо, щоб правильно скерувати цю учнівську молодь, щоб вони не всі йшли і не було цього дисбалансу. Якщо ринок буде потребувати, скажімо, стільки робочих рук, то б не йшли вони всі вчитися на ті професії, щоб здобути диплом. Такі тестування планують започаткувати і в школах. До слова, профорієнтаційні послуги лише за поточний рік отримали понад 11 тисяч громадян. З них 1000 студентів вузів, майже 2 тисячі профтехучилищ та майже 8 тисяч школярів. А для кращого пошуку роботи діють послуги відеорезюме, відеовакансії та проведення скайп-співбесід.